Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. В автомобільній аварії поблизу села Синява на Збаражчині загинув працівник Тернопільської прокуратури. За словами водійки автомобіля Volkswagen Golf, яка була учасницею цієї ДТП, автомобіль ВАЗ-2110 почало заносити на слизькій дорозі. 80 дітей-учасників російсько-української війни з Тернопільщини приїхали в Славське на Львівщині, де відпочиватимуть 10 днів. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто. Дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. 9 команд змагалися з настільного тенісу під час Кубку Шухевича, який сьогодні відбувся в 23-й школі Тернополя. Ми повинні пам'ятати, в першу чергу, це пам'ять, що колись був такий генерал, як Роман Шухевич. Ось, і треба і молодь потрібно залучати зараз до таких розваг, таких турнірів. У дорожньо-транспортній пригоді поблизу села Синява Збаразького району загинув працівник прокуратури Михайло Карпець. Про це повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. Як розповів виконувач обов'язків директора Збаразької районної лікарні Валерій Суконік, чоловік помер у медзакладі, як тільки туди його доставила бригада швидкої. Валерій Суконік каже, у цій аварії травмувалися ще двоє людей. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські розглядають версію, що водій легківки, в якій був прокурор, не впорався із керуванням, його авто занесло. На місці аварії була наша знімальна група. Ми зараз знаходимося на дорозі поблизу села Синява Збаразького району. Тут зіткнулися два легкових автомобілі – Volkswagen та ВАЗ. Зараз одна легківка у кюветі. На місці працюють слідчі, а також патрульні поліцейські регулюють рух на відрізку дороги. На місці вони нічого не коментують. Ярослав Кілик живе в селі Синява поблизу дороги, де сталася аварія. Чоловік розповідає, що чув і бачив. Чув звук, сильний удар, так якби колесо в грузовій машині трісло. І вийшов на дорогу, вже бачу, вже машини одна в обочині, а одна посередині майже дороги, так якби розвернута була під углом там. 45 градусів. Швидка приїхала, ну, не дуже так, щоб вчасно, минут 15 десь. Ми прийшли, вислали, їхали шофери з Ланвеччини, жінка моя сіла з шофером попутньому і поїхала в села по Ветфельшерку. Ветфельшерка приїхала, зараз приїхала скора. Ми зараз знаходимося біля центральної Збаразької районної лікарні. Саме сюди після ДТП доправили травмованих людей. Головний лікар цього медзакладу Валерій Суконік відмовився від коментарів не на камеру. Він повідомив, що одного травмованого сюди доправили вже з травмами несумісними життям, другого з травмами середньої важкості. Жінку, яка була за кермом автомобіля Volkswagen, оглянули та відпустили додому. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, які версії в поліцейських щодо аварії. За словами водійки автомобіля Volkswagen Golf, яка була учасницею цієї ДТП, автомобіль ВАЗ-2110 почало заносити на слизькій дорозі. Власне, дійсно, перед тим впав невеликий сніг, дорога була мокра і на місці події слідчі зафіксували таку снігову кашу. Власне, із заносу цього автомобіля і попередньо став причиною цієї дорожньо-транспортної пригоди, оскільки автомобіль не втримався на слизькій дорозі, виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем Volkswagen Golf. Внаслідок удару троє людей отримали різного ступеня травми, всі троє потерпіли з автомобіля ВАЗ-21010, це службовий автомобіль прокуратури Тернопільської області. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.
Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька сказала, що цього випадку вони не коментують, оскільки загиблий працівник прокуратури не був за кермом та аварія трапилася не з його вини. За словами Сергія Крети, поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Вона передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. 80 листів шиферу та куб дерева потрібно, щоб відремонтувати дах у Литвинівській школі Підгаєцького району після негоди. Це результати попереднього огляду, який провели представники відділу освіти Підгаєцької райдержадміністрації, повідомив працівник цього відділу Іван Малюк. Скільки це коштуватиме і чи виділить райдержадміністрація гроші на ремонт, за його словами, мають вирішити на засіданні районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке відбудеться 28 лютого. Нагадаю, частину даху школи в селі Литвині вночі 24 лютого зірвав вітер. Це дах над роздягальнями біля спортзалу. Тепер, за словами директора школи Ярослава Потурая, там протікає стеля. Ремонт у цих роздягальнях зробили у 2019 році. Навчання у школі не зупиняли. Також під час негоди в селі згорів трансформатор. Про це повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Його відремонтували і сьогодні людям відновили світло. Вісімдесят дітей-учасників російсько-української війни з Тернопільщини сьогодні вирушили у селище Славське Львівської області. Там вони відпочиватимуть 10 днів, розповів волонтер об'єднання «Схід та Захід Єдині» Василь Кунько. За його словами, цьогоріч це перша поїздка дітей. Ми біля Тернопільського архікатедрального собору автобусом. За моєю спиною сьогодні 80 дітей, учасників російсько-української війни, вирушають у селище Славське, повідомив волонтер Василь Кунько. Віолетта Чирик приїхала з села Осівці Бучацького району. Каже, про поїздку дізналась в інтернеті. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто. Дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. На відпочинок Віолетту відправляє мати. Є якісь трепети, переживання, але в такі руки я віддаю дітей. І цих, що їдуть, і свою дитину, що я сподіваюся, що все буде дуже добре. В автобусі діти віком від 2 до 18 років. У Славському вони перебуватимуть 10 днів до 5 березня. Катерина Матвійків розповіла, що бере з собою на відпочинок. Теплі речі обов'язково, особисту гігієну і гарний настрій. Координатор волонтерського об'єднання «Схід та Захід Єдині» на Тернопільщині Василь Кунько розповів, якою буде програма відпочинку дітей. Буде поїздки в Трускавець. Це п'ятизірковий отель, на території котрого розташовано аквапарк і великий басейн. Дітки будуть там купатися на протязі завтрашнього вже дня. Частково по 50, там, по 30 чоловік. От. Потім буде поїздка в Мукачево, замок Паланок, екскурсійна. Потім поїздка буде до Львова, ознайомлення з старовинною частиною міста. Потім буде підняття на гору Захар-Беркут. Катання на всьому, що їздить. Санки, лижі, сноуборди, квадроцикли, коні, уазики. Під час конкурсів на відпочинку діти зможуть виграти ювелірні вироби, планшети, телефони та ноутбуки, розповів Василь Кунько. За його словами, на це витратили близько 250 тисяч гривень. Кошти збирали волонтери. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Славському до дітей приєдналися ще близько 80 хлопців і дівчат з інших областей України, розповів Василь Кунько. За його словами, громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014 році. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. За час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок понад 6 тисяч дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Понад 7 тонн допомоги для українських бійців, які зараз на сході України, повезли сьогодні волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Це 9 нових холодильників, їх доправлять у Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також для бійців на передовій. Зібрали медикаменти, буржуйки і продукти. Капусту, картоплю, консервацію, сало, м'ясні консерви і крупи, розповів голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук.
Вчора докупили 116 чи 120 ящиків пряників, зефіру, такого солодощу, щоб хлопцям на блокпостах, на позиціях частувати трошки солодощами. Дуже скоро зорганізувалися. Хлопці підготовили і буржуйки на обігрівання, так як зараз зимній період. Багато бараболі нашої тернопільської, що люди передали з своїх городів, своїх домівок, консервації. Іграшки то за допомогою єпископа Варсонофія, ПЦУ Православної церкви України, Закарпатського і Ужгородського. Він передав, щоб ми відвезли так само на передову в школи, в садики, де гримить, де бухає, що для дітей була така трошки радість, трошки такого. Всі іграшки нові, повністю файні закуплені, дуже багато ящиків. Вантажили волонтерську допомогу вчора. Як це було, бачила кореспондентка Діана Ярошенко. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 тисяч гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами наказного отамана Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимира Мосейко, для українських бійців везуть також понад 60 дитячих малюнків та листів. До збору допомоги долучилися представники громадських організацій «Я волонтер», «Козацько-десантний рій» та обласна спілка ветеранів Афганістану, повідомив голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. За його словами, цей благодійний фонд створений у липні 2019 року. Волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам Росії української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. І на завершення про спорт. У Тернопільській школі номер 23 відбулися змагання з настільного тенісу. Грали 9 команд, які беруть участь у 10-х спортивно-патріотичних молодіжних змаганнях Кубок Шухевича, повідомила організаторка заходу Романна Павлюк. За її словами, це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядувань. Як змагалися учасники, Любов Гадомська бачила. Учасники турніру готуються до початку ігор. Назарій Федик на таких змаганнях вперше. Ми повинні пам'ятати, в першу чергу, це пам'ять, що колись був такий генерал, як Роман Шухевич. Ось, і треба і молодь потрібно залучати зараз до таких розваг, таких турнірів, змагань. Це важливо. Це вже 5-й рік поспіль, я беру участь. Цього року це щось нове, бо всі 5 минулих років не було тенісу. І я вирішив, що я теж можу спробувати себе в цьому спорті, адже я ніколи не грав теніс, тому буду старатися грати. Може, ще від когось виграю, може, ще не я один такий, що не вміє грати, але надія є. Співорганізатор турніру Тарас Мартинів розповідає, у змаганнях беруть участь представники 6 молодіжних громадських організацій та 3 студентських парламентів. Кубок Шухевича – це змагання, щоб покликані, щоб об'єднати молодь, щоб познайомити молодь громадських організацій Тернополя, студентських парламентів, студентських урядів, щоб вони знали себе не лише як в звичайному житті, а випробували себе вже у турнірах спортивних і також інтелектуальних, тому що у нас на змаганнях є і інтелектуальні турніри. Це досить інклюзивні змагання, тому що навіть такі люди беруть в нас участь. За словами Тараса Мартинєва, учасники змагань отримають пам'ятні подарунки, медалі, а 3 переможців нагородять спеціальними кубками. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Спортивно-патріотичні змагання Кубок Шухевича розпочалися в Тернополі в суботу, 22 лютого, і триватимуть до 5 березня. Складаються із 12 етапів, розповіла організаторка Романна Павлюк. Каже, заснували Кубок у 2001 році. Мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя, а також вшанувати пам'ять командира Української повстанської армії Романа Шухевича, який загинув 5 березня 1950 року. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.